У селищі Білогорівка на Луганщині російські окупанти не залишають спроб переправитися через річку Сіверський Донець. 11 травня українська артилерія знищила російські понтонні мости та щільно сконцентровані навколо них російські війська і техніку. Внаслідок цього Росія втратила 485 окупантів і понад 80 одиниць техніки. Спроба форсування річки показала відсутність тактичного сенсу, оскільки супутникові знімки показують знищені російські машини, які щільно скупчилися на обох кінцях зруйнованого мосту, повідомляє американський аналітичний центр Інститут вивчення війни. Російські окупанти намагаються облаштувати позиції та організувати постачання техніки на острів Зміїний у Чорному морі. Паралельно вони продовжують підйомно-рятувальні роботи на місці знищення десантного катеру типу «Серна» біля острова, повідомляє прес-центр оперативного командування «Південь». Вороже корабельне угрупування у північно-західній частині Чорного моря складається із 2 кораблів, носіїв крилатих ракет і 6 великих десантних кораблів. Загроза ракетних ударів та ймовірність висадки десанту залишаються. Висловилися про це в оперативному командуванні «Південь». На Херсонщині та Миколаївщині російські загарбники продовжують укріплюватися на зайнятих рубежах, активні наступальні дії не ведуть. Збройні сили України протягом доби нанесли більше сотні ударів по позиціях рашистів. Також на Херсонщині феєрично презентовано чергову серію Чорнобаївки. Підтверджена втрату 75 рашистів та майже 20 одиниць техніки. Зокрема, 4 буксирувальних та 2 самохідних гаубиці М100С, 4 мінометних комплекси, 2 одиниці броньованої та 4 автомобільної техніки, а ще 2 майстерні технічного обслуговування і 1 БПЛА. Росіяни обстріляли Сумську область. Таким чином ворог зробив відволікаючий маневр, який мав допомогти диверсійно-розвідувальній групі проникнути на територію України. Українські прикордонники змогли дати відсіч диверсантам. У Держприкордонслужбі розповіли, що противник відкривав вогонь із кулеметів, мінометів, автоматів і гранатометів. Крим – це Україна. У Євпаторії невідомі патріоти влаштували протест проти російських загарбників. Вони облили будівлю незаконної окупаційної адміністрації синьою та жовтою фарбами, повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. У коментарі до фото він додав, що кримські партизани вказали російським загарбникам на те, що їм варто швидше залишити окупований півострів, поки міст через Керченську протоку не підірвали. Чернігівщина отримала перші 150 мільйонів на відновлення критичної інфраструктури, заявив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, спочатку відремонтують електромережі, водоканал, лікарні та дитячі садочки. До другої ж черги на відновлення після критичної інфраструктури належить житловий фонд. Очільник ОВА також розповів про створення спеціальної економічної зони на території Чернігівської області для відновлення та розвитку бізнесу. Згадав В'ячеслав Чаус і про посівну. На сьогодні більше 400 тисяч гектарів вже засіяно на території області. Ми запланували 700 тисяч, у минулому році засіяний був 1 мільйон, тобто цьогоріч ми засіємо на 30% менше. Попри те, що дуже багато територій заміновано, рятувальники працюють в екстреному режимі 24/7, і відповідно це дає нам змогу сіятись цього року. Прем'єрка Естонії Кая Каллас закликала західних політиків не дзвонити до президента Росії Путіна. За її словами, щоб зупинити диктатора, треба дати йому зрозуміти, що він справді ізольований, а цього зараз не відбувається. Каллас додала, нині Путін відчуває увагу інших, адже зараз всі хочуть із ним поговорити. Я ж не бачу жодних результатів, бо після всіх цих розмов трапилася Буча та Ірпінь. Жодних ознак деескалації ми не бачимо, додала естонська політикиня.
У Сполучених Штатах Америки вважають, що Україна може вступити до НАТО, якщо прагнутиме приєднатися до Альянсу. Отримання та виконання плану дій щодо членства не є обов'язковою умовою вступу до безпекового блоку. Єдина вимога – це відповідальність більшої частини вимог до держави, яка претендує на приєднання до цього оборонного союзу, сказала посол Америки в Україні Крістіна Квін під час зустрічі із українськими журналістами. Квін зазначила, цитую, «Америка залишається прихильником політики відкритих дверей для всіх держав-аспірантів, включно з Україною». Тим часом у Німеччині заявили, що Росія в односторонньому порядку вийшла із угоди про співпрацю з НАТО, яка була укладена ще у 1997 році. У Кремлі відверто знехтували усіма домовленостями, які існували.